22 жовтня в селі Тамбовка відбувся щорічний турнір з футболу серед ветеранів. Приводів для проведення подібного змагання організатори вибрали декілька. В першу чергу товариський турнір присвятили річниці визволення Мелітопольщини від німецько-фашистських загарбників. Цього року участь в змаганнях взяли чотири команди ветеранів з Семенівки, Костянтинівки, Вознесенки і збірна локомотивного депо. У головній грі турніру силами мірялись ветерани футболу з Костянтинівки і локомотивного депо Мелітополя. У напруженій та безкомпромісній боротьбі перемогу з мінімальним рахунком 1-0 здобули Костянтинівські спортсмени. Всі учасники турніру були нагороджені грамотами, дипломами від районного центру Спорт для всіх а також цінними призами від керівництва Семенівської сільської ради. А тріумфатори змагань відвезли додому пам'ятний кубок. Хоча, за словами самих гравців, для них набагато важливіше була не сама перемога, а можливість зустрічі зі старими друзями і уявне повернення в безтурдботну спортивну юність.